Стефана – лікарка-інтерн. Каже, це її перший велопробіг. На велосипеді не сиділа з 14 років. Вона не хвилюється. Жартує, якщо щось трапиться, колеги допоможуть. Це прекрасна можливість пообщатися, провести час весело. Сьогодні всі дуже, зарані, хтось орендував, хтось взяв у друзів велосипеди, і ми всі покатались ще перед цим, ми зараз ще в парк поїдемо. Це удовольствие, во-первых, це общение. Ну, не только в обстановке больничных стен, но еще и где-то за ними. Велопробіг до Дня медика у Мечці влаштовують вже 5-й рік поспіль. Таким чином показують дніпрянам, наскільки важливо займатися спортом. Всі молоді врачі, сестри в больниці Мечникова роблять такий показательний велопробіг именно в День медицинского работника. Для того, чтобы всем нашим жителям Дніпра, Дніпропетровской области показать, что именно физическая нагрузка укрепляет здоровье и продлевает жизнь. И очень важно, чтобы все это делали с удовольствием. Акція стартувала від прийомного відділення. 40 лікарів-велосипедистів рушили через парк Шевченка до Монастирського острова. Для безпеки їх супроводжувала патрульна поліція. Маргарита працює у лікарні Мечникова 5 років, але до спортивної акції долучилася вперше. Щоправда, не проїхала дистанцію, а пробігла. Поділилася, емоції переповнюють. Ощущения на самом деле очень потрясающие, восхитительные. Это сумасшедшее количество позитивной энергии, очень драйва много, хочется дальше работать, как-то активизироваться. Длительный карантин, который вызвал больше депрессию у большинства населения. А здесь такая акция массовая, которая стимулирует в дальнейшем развиваться, бегать. Акция, дающая жизнь. Кінцева зупинка велопробігу – база на Монастирському острові. Тут медики змогли забути про буденні клопоти та відпочити за грою у футбол, волейбол та спортивною греблею. У ролі наставника була срібна призерка Олімпіади зі спортивної греблі. Вона розказала лікарям про посадку в човен та баланс на воді. Першим свої сили випробував головний лікар Мечки Сергій Риженко. Сьогодні всі бажаючі можуть спробувати свої сили. З удовольствием ми предоставимо і інвентар, і покажемо, як це взагалі відбувається. На лодки елітні, лодки гоночні, тому я думаю, що їм повинно понравитися. Після насиченого спортивного дня медики вирішили влаштовувати такі акції кілька разів на рік. Вікторія Вахрушина, Денис Крико, Open News, телеканал «Відкритий».